Київське «Динамо» повернулося з Німеччини після гри з «Лаціо». Тепер на команду Олександра Шовковського очікувало нове київське дербі і гра з новачком «Еліти» лівим берегом. Це вже четвертий київський суперник для біло-синіх у чемпіонатах України. У складі «Динамо» можна було побачити певну ротацію. У стартовому складі виходить Денис Попов, який до цього відновлювався після травми спини. Також з перших хвилин вийшли Олександр Караваєв, Валентин Рубчинський, Максим Брагару та Едуардо Гереро. Микола Шапаренко залишився поза стартовою одинадцяткою. Перед стартом самого матчу можна було помітити, як Андрій Ярмоленко віддав свою кофту дівчинці, яка виводила його на футбольне поле. Було холодно, тож лідер зробив такий приємний для дитини вчинок. Вже на старті матчу кияни виходять вперед. Після подачі з кутового м'яч відскочив до Караваєва, який направив його у бік воріт. А завершального удару завдав Тарас Михалко. Для 19-річного центрбека це перший м'яч не тільки за «Динамо», але й взагалі у дорослому футболі. Гол сьогоднішній за «Динамо Київ» – це була моя мрія. Я дуже радий, вдячний дуже Олександру Караваєву за те, що прострілював. Я був перший на добиванні. І забив м'яч. Незадовго після цього ми побачили справжню футбольну красу. Атака вже протилежним флангом з прострілом від Вівчаренка, і Андрій Ярмоленко п'ятою переправив м'яч у ворота. Та після перегляду ВАР гол скасували. А було дуже видовищно. А далі невиправдана грубість від футболіста лівого берега. Валерій Самар зрізає капітана «Динамо» Віталія Буяльського, на що Ярмоленко відреагував дуже агресивно. Підопічні Олександра Шовковського могли подвоїти перевагу ще в першому таймі. Удар Брашка зі штрафного парирвав голкіпер, але Володимир тоді ще тільки пристрілювався. Під кінець тайму видно, як м'якість поля впливала на гру. Після підкату на Караваєва газон виривався просто шматками. Команда готується в штатному режимі, йде від матчу до матчу. Безумовно, ми робимо ротацію для того, щоб всі гравці відчували і були в ігровій формі, і не тільки, скажімо так, в гарній тренувальній, тому що є, скажімо так, якщо можна так сказати, рівень тренованості і відчуття гри, тому що це зовсім інші дії на футбольному полі. Ти можеш контролювати себе в тренувальному процесі, ти можеш десь, але коли ти виходиш на футбольне поле, коли ти виходиш в матчі, ти мусиш, і це відбувається автоматично, робити все на максимумі. Тому я завжди гравцям кажу про те, що ви ніколи не підніметесь до рівня своїх очікувань. По перерві Владислав Кабаєв вийшов замість Андрія Ярмоленка. «Динамо» продовжило свій похід за другим голом. Одразу момент від Гереро, який пробивав у дальній кут. Тут знову сейв воротаря. А таких моментів ми вже бачили, мабуть, не десятками у виконанні Буяльського, який провів свій 330-й матч за «Динамо» в усіх турнірах. Шалений черпачок із-за лінії штрафного майданчика, і м'яч підступно відбивається від поперечини у поле. А що було далі – це фантастика. Флешбек із матчу «Динамо Ворскла» цього сезону, коли крапку ставив Олександр Піхальонок. Та тут забив Володимир Брашко. Фактично з центру поля. Рахунок стає 2-0 на користь білосиніх. За такий удар шостого номера ви повинні поставити вподобайку. Далі потрійна заміна. Михалко, Брагару та Брашко поступаються місцем на полі Біловару, Волошину та Михайленку. Для Назара Волошина це також повернення після ушкодження. Лівий берег теж мав свій момент, але Георгій Бущан довів свій статус голкіпера збірної України і залишив ворота недоторканими. Наприкінці гри захисник лівого берега, який відзначився грубістю проти Буяльського у першому таймі, залишає свою команду в десятьох. Це друга жовта і вилучення. На останні хвилини матчу на поле вийшов захисник Максим Дячук, який замінив Дениса Попова. Для Дячука це особливе повернення на поле. Перша гра у поточному розіграші УПЛ. Та ігровий час вперше впродовж фактично 2 місяців відсутності. Після таких подій «Динамо» просто не могло не забити ще. Атака правим флангом від Караваєва, спроба пробити від Буяльського і добивання від Рубчинського.
Для Валентина це дебютний гол у складі білосиніх. Рахунок стає 3-0, і це перший розгром від «Динамо» у цьому сезоні чемпіонату України. Ну, звісно, приємно. Були ще моменти в мене в попередніх іграх, але не вийшло забити. Приємно, що сьогодні вийшло забити нарешті, і я щасливий. І сьогодні вийшли дуже красивий гол у Володимира Брашка. Це дуже круто. Тож впевнена перемога і повернення першого місця у турнірній таблиці УПЛ після 8-го туру. Далі грає з Хофенхаймом у другому турі етапу ліги у Лізі Європи у гостях. Вітаю вболівальників команди «Динамо Київ» з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям і Збройним силам України за цю можливість проводити матчі. Так, в нас досить щільний і непростий графік. Ми чудово розуміємо і готувалися ще на фоні не дуже приємного для нас результату після матчу з Лаціо. Але ми чудово розуміємо, що один турнір – це Ліга Європи, є чемпіонат України. І нам треба перемагати, і ми ставимо таке завдання перед командою, перед гравцями – перемагати в кожному матчі.